Negara Rusia telah menjadi organisasi teroris terbesar di dunia dan ini adalah fakta, kata Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky pada Selasa 28 Juni 2022. Hal itu disampaikan dalam akun Facebook resminya. Dan ini pasti fakta hukum dan semua orang di dunia harus tahu bahwa membeli atau mengangkut minyak Rusia, memelihara kontak dengan Bank Rusia, membayar pajak dan tugas bea cukai ke negara Rusia berarti memberikan uang kepada teroris, katanya. Volodymyr Zelensky juga menyatakan harapan bahwa Departemen Luar Negeri Amerika Serikat akan mendukung keputusan untuk mengakui Rusia sebagai negara sponsor terorisme. Бути місця на землі. І це не помилкове попадання ракет, це прорахований російський удар саме у цей торговельний центр. Встановити кількість жертв на цей час поки що неможливо. Спалахнула пожежа на площі понад 10 тисяч квадратних метрів. Рятувальна операція продовжується, але маємо бути свідомі того, що втрати можуть бути значними. Станом на цей час відомо вже про 12 загиблих, 24 поранених. Скільки людей під завалами встановлюємо. Усім пораненим буде надана вся необхідна допомога. Київські лікарі вже вирушили у Кременчук. Міністр внутрішніх справ на місці. Координуватиме всі необхідні дії. Мої співчуття рідним і близьким загиблих в цьому страшному теракті. Я прошу кожного і кожну завжди, коли ви чуєте сирену повітряної тривоги, будь ласка, виходьте в укриття. Обов'язково не ігноруйте. Росія не буде зупинятися ні перед чим. Сьогодні вранці я звернувся до Сполучених Штатів Америки із закликом визнати Росію державою-спонсором тероризму. Відповідна резолюція погоджена Комітетом Сенату США, а юридичне рішення може бути ухвалене Державним департаментом. І таке рішення, очевидно, потрібне, і його має підтримати увесь демократичний світ. Я сказав про це учасникам саміту Великої Сімки, який відбувся в Німеччині. Станом на сьогодні Росія застосувала проти України вже майже 2800 різних крилатих ракет. Кількість авіабомб, снарядів, реактивної артилерії, які б'ють по наших містах, просто не піддається підрахунку. Їх сотні тисяч за 4 місяці війни. Це ніщо. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.